Ось так нежданно-негадано до Рівного, як і до всієї України, завітав перший сніг. А з чим же ж він асоціюється у жителів нашого міста? Зараз ми в них про це спробуємо і запитати. І скати прикапіла, не наче диво світ, усе кругом накрила, це самий перший сніг. Він на моїх долонях і на щоках моїх, як весело сьогодні побив перший сніг. Що деяким людям, можна сказати, стало день народження, стало красивіше. Можна сніжки пограти, да. Так? Перший сніг з дитинством, з санчатами, з сніжками, барикади сніжні. День народження зимою в мене. Тобто зима – це свято, сніг – це свято. З Новим роком, мабуть. З хорошим настроєм. Ну, бачите, бездорожжя і тому більше нічого нет. Зранувато він випав. І трошки погано, тому що на переходах погано переходити. І взагалі. Ні, сніг – це завжди добре, тільки якщо б ще вбирали його вовремя на службу нашу, було б ще замечательно. Поганий настрій, холодно. Слизько, поганий настрій, дороги не прибирають. Перший сніг – це завжди добре, але не завжди, як виявляється, тому що це вічна проблема комунальних у нас служб в Рівному. І, відповідно, це асоціюється в мене більше з проблемами пересування, ніж з радістю від того, що можна зліпити сніжку і куди-небудь її кинути. Сніг кружиться, літає, літає. Ну ось такі асоціації у рівнян з першим снігом. У когось відразу підноситься настрій, хтось не дуже любить перший сніг. Як би там не було, перший сніг – це гарна можливість весело позабавлятися. Павло Невесенко, Іван Комар. У ритмі подій.